Концерт для військовослужбовців та ветеранів АТО провели вихованці творчих студій міста. Дорогі захисники, низький уклін вам від всієї нашої громади, що ви тримаєте небо над Україною, і в нас є сьогодні, ось тут, на нашій смілянській землі, мир. Немає тут орків, і ми сьогодні можемо подарувати вам частинку своєї душі, частинку серця, тому що наш відділ культури, всі культурні працівники разом зі своїми вихованцями мужньо тримають також свій культурний фронт. Спасибі вам, низький уклін, дай Бог, щоб все було і щоб ми перемогли, а ми в це віримо, ми вам за вас молимося, що можемо, робимо на своїх місцях. Цього дня на головній міській сцені виступали талановиті вокалісти та музиканти. Близько 20 музичних номерів підготували вихованці гуртків міського будинку культури, мистецької школи, другої музичної школи та клубів мікрорайонів Гречківка та Мала Яблунівка. Глядачі мали змогу ознайомитись не лише із уже відомими номерами та виступами, а й оцінити нові. Ми сьогодні даруємо вам тепло своїх сердець, свою творчість, а ви нам подаруйте оплески. Виконавці, музиканти та артисти сміли зібралися, щоб засвідчити свою повагу всім, хто носить військову форму та захищає спокій наших домівок, тих, хто несе службу у Збройних силах України.